ми лише голосували, то в принципі зайшли двоє людей. Набагато більше тих, які сидять, дивляться. Да. Ні, не було такого. Віддав паспорта, на тому спокій проголосували, дали два бюлетені. Чисто знаю, за якого депутата по сільській раді голосувати. Це мій вибір. Значить, вибір, який кандидат іде від мене, ну, на моїй вулиці, наприклад, я знаю, за яку людину проголосував. Пішла в першу чергу в храму, помолилася. Ну, вибір вже стоїть мала. Такого тільки, що погода так підводить, а настрій хороший, але ж не знаю, як люди відносяться до цього. Тільки мій вибір що значить. Ну, я як багатодітна мама, і син воїн, і дочка заслужений майстер спорту, чоловік заслужений тренер України. І вже і менший син, то п'ятий, то в коледжі навчається, то хочу миру в першу чергу. Взагалі це для мене перші вибори тут, в Княгинку, в Маяку. І ну, хотілося б вірити, що буде на краще щось. Я вже саме перша проголосувала сьогодні вранці. А зараз ви чому повернулись на виборчу дільницю? А зганяю людей, бо я листоноша. А ну кажу, давайте голосувати. Давайте підемо голосувати. Я внесла в Белушек пенсію, рознесла ще пошту і підбираю людей, хто не проголосував. Буду вже хочу. Бо то моє, я ж розносила це все. Агітувала людей. Розумієте? І ну, більш сів нема. Все розпадусь, бо мені не кривдно. Бо вона бідна, як вона тримається при таких зараз? Надя, треба голосувати за того, що треба. Бо коли людина дає в селі все, як твердо хлібника, дороги порубила, дивіться, ну, все зробила. Мені дуже вона приємна. Хоч я там так не зверталась до її, але була на коридорі, вона внимання на мене обратила. Я то ще не виконала свій обов'язок громадянський, ще я не голосувала. В першу чергу, щоб була людяність людини, щоб поважали своїх виборців, дбали про них. Чи ви спокійно вибори проходять? Чи? Дуже спокійно. Я не знаю, таких виборів ще не було. Так, спокійно. Станом на 16-ту годину зафіксована досить висока явка виборців, зокрема в Княгининівській громаді. Загалом зафіксовано явку виборців 50,4%. Найбільше виборців проголосувало у селі Брищі 63,8%, найменше у селі Зміїнець 36,6%. Загалом за сьогоднішній день у нас фіксувалося порушення вже у кожній об'єднаній територіальній громаді. Зокрема, найрезонансніший випадок у нас був в Іванчівському районі, село Литовиш, Литовиська об'єднана територіальна громада, де було зафіксовано у спостерігача від кандидата від політичної партії «Українське об'єднання патріотів УКРОП» наявність списку виборців. За цим фактом було викликано поліцію, складено акти про порушення, написано скаргу в територіальній виборчій комісії.